Святом скоро стане Київ. Готовність до Євробачення на різних майданчиках інспектував сьогодні прем'єр-міністр. Перевіряли сцену, глядацьку залу, під'їзди, переходи. В неділю розпочинаються репетиції. В столиці вже відчувається наплив гостей. За неофіційними даними, в столицю приїхали вже 7 тисяч туристів. Загалом це спочатку на чемпіонат світу з хокею, але в період з 5 і по 13 травня мають приїхати ще з 1020 людей уже, власне, на Євробачення. Оксана Коваленко продовжить тему. Ось так виглядатиме серце Євробачення 2017. Ця сцена має вагу 30 тонн, а майданчик для виступу – площу 350 квадратних метрів. Вся сцена – це проекційна поверхня, яка здатна перевтілюватися під час кожного виступу. Центральна частина сцени – це конструкція, елементи якої будуть опускатися чи підніматися під час шоу. Їх вже випробували на міцність дублери артистів. А вже цієї неділі почнуться репетиції самих учасників. Перші конкурсанти прилітають в Київ завтра. Сьогодні свої номери відшліфували ведучі шоу. Торік ми змінили модель голосування, тому сьогодні ми репетирували з ведучими найважливішу частину шоу – процес голосування великого фіналу. Ми впевнились, все добре налаштоване, все прекрасно працює. Цьогорічна родзинка Євробачення – гігантський екран за вишки 11 метрів та шириною 70 метрів. Екрану більшого за цей ще ніколи не монтували в Україні. Посередині самої арени вже обладнаний так званий грінрум – місце для конкурсантів та їхніх команд. В них вони будуть перебувати до і після виступів. Усього цей майданчик може вмістити майже 300 людей. Організатори переконані, міжнародний виставковий центр на Лівому березі є однією з найкращих локацій для Євробачення за останні роки з точки зору розміщення сцени, екранів, техніки для спецефектів та музики. Обіцяють показати світові не лише видовищне шоу, але й розповісти про Україну. Ми сьогодні прекрасно підготовлені до конкурсної частини шоу, але ми, організатори, також хочемо показати Європі, наскільки розмаїтою, цікавою та фантастичною є Україна. З багатою історією, яка водночас сьогодні швидко розвивається та йде вперед. Тому в шоу ми використаємо і багато українських національних елементів. Нині на головній локації Євробачення на Лівому березі останні приготування. Вже майже обладнаний велетенський прес-центр, який одночасно може вмістити 2000 журналістів. Усього ж на захід вже акредитувалося 1500 представників преси. Українські медіа разом з прем'єр-міністром Володимиром Гройсманом сьогодні побували на локації. Побаченим очільник уряду залишився задоволений. Шановні друзі, є приємна новина. Україна абсолютно готова для проведення Євробачення. Я пам'ятаю, як все починалось. Все, що було необхідно для підготовки Євробачення в Україні, фактично зроблено. Ми маємо прекрасний зал, ми маємо прекрасну сцену, ми маємо прекрасну команду. Подбали тут і про безпеку. Лише відеонагляд навколо арени та всередині будуть здійснювати понад сотню камер. Організатори ж обіцяють незабутнє шоу. Кажуть, буде все втричі масштабніше, ніж минулого разу в Києві після перемоги Руслани. Оксана Коваленко, Ростислав Чомко. Факти. ICTV.